Вітаю з новинами. У студії працює Марія Котенко. Коротко про головне. 20-річна травмована у дорожньо-транспортній пригоді на трасі Мишковичі. Прошова знаходиться у відділенні хірургічної стоматології Тернопільської обласної лікарні. Близько 600 пластунів Тернопільщини відзначили 107-му річницю з дня прийняття першої пластової присяги у Шумську. Презентацію проекту «Літературний кіноурок» провели сьогодні для учасників фестивалю «Кінохвилька». 20-річна травмована у дорожньо-транспортній пригоді знаходиться у відділенні хірургічної стоматології Тернопільської обласної лікарні. У неї забій правої нижньої кінцівки і верхньої щелепи, повідомив телефоном завідувач цього відділення Олег Дзіг. Дорожньо-транспортна пригода трапилась учора близько 23-ї години на трасі Мишковичі-Прошова. Зіткнулись службовий автомобіль поліції та легковий автомобіль «Мазда», повідомив 21-річний водій автомобіля «Мазда» Омелян Вітровий. Чоловік самостійно здав аналіз на вміст алкоголю в крові в Тернопільському обласному наркологічному диспансері. За його словами, результати будуть в понеділок. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Це кадри з відеорегістратора, відзняті 12 квітня о 22 годині 50 хвилин. Відео надав 21-річний водій «Мазди», житель села Скоморохи Тернопільського району Омелян Вітровий. Він їхав з обласного центру додому. Бачив, що на зустріч їде машина. Ну і вже коли з нею вже мав минатися, просто вона вилетіла мені на зустріч. А це був патруль, ну патрульні були. І зі мною їхала дівчина моя. 28-річний житель села Прошова Олег Лола у момент дорожньо-транспортної пригоди перебував в автомобілі правоохоронців. За його словами, його забрали через те, що розпивав алкогольні напої з друзями в автомобілі. Під'їхала патрульна машина, я зі своєї машини виліз. І поліцейські сказали, що куди ми їдемо і так далі. Я кажу, ми нікуди не їдемо, ми стоїмо. Кажу, не, не сьогодні. Якщо ми їдемо, то покажіть, будь ласка, відеореєстратор. І забрали мене в свою машину. На момент аварії, де ви перебували, де вас посадили? Я сидів на передньому місці пасажира. Було все дуже скоро, навіть не спів зобразити, що куди і що досталося. Просто виліз з машини і побіг в сторону села. Чоловік розповів, що відбулось після дорожньо-транспортної пригоди, коли повертався до села Прошова. Їхала поліція, так, я йшов по дорозі, під'їхала поліцейська дев'ятка, там було три міліціонери, вони мене забрали з собою і повезли на експертизу. Дістав пару раз по голові. Відділку поліції теж кинули мене на землю, пару раз вдарили, так нормально. Пасажирку автомобіля «Мазда» 20-річну Уляну Пелешук бригада швидкої допомоги госпіталізувала в Тернопільську обласну лікарню. Зараз вона знаходиться у відділенні хірургічної стоматології. Ми привезли в лікарню, тільки обстежили, і ніхто мені більше нічого не робив. Мене пекло все, в мене осколки були, порізи тут і тут. Навіть перекисом не промили, бо в мене було порохи і все з машини нечисте. Разом з дівчиною до лікарні приїхала її мати Людмила Пелешок. Доньку доставили десь близько 11-ї години, може пару хвилин було по 11-й. Вирішили, що потрібно зробити комп'ютер голови, потрібно зробити УЗД і флюорографію. Я казала, все, я все буду платити, ви все робіть. Значить, зробили спочатку флюорографію, потім повезли на УЗД. Привезли нас в відділ цей, на коридор. Під'їжджаємо до реєстратури їхньої, нема нікого, всі сплять, зуби там все вибиті, дитині кров біжить з рота. Я не маю навіть салфетки, чим їй допомогти. Ми позвонили на 102, приїхала патрульна поліція, я почала писати заяву. І тоді вже розбудили лікаря чергового, лікар вийшов, за 26-та вже десь була, взяли її з палати в процедурну, надавати їй медичну допомогу. Мати Уляни Людмила Полешок каже, що вчора чергував лікар Олег Дзіг, свідуючи відділенням стоматології. У нього закінчилась зміна, зараз його на робочому місці немає. Ми поспілкувались із лікарем по телефону. Зустрітись він відмовився. Записувати коментар телефоном не дозволив. Олег Дзіг погодився розповісти, що стан дівчини задовільний. У неї забій правої нижньої кінцівки і верхньої щелепи. Каже, дівчину оглянули у приймальному відділенні, провели обстеження і була надана медична допомога. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини.
Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що прокоментує дану ситуацію 15 квітня. Пластуни Тернопільщини відзначили 107-му річницю з дня прийняття першої пластової присяги. У Шумську на окружний пластовий захід зібралось близько 600 пластунів, повідомила голова Тернопільської округи пласту Оксана Шимків. Захід відбувся під гаслом «Нас веде вперед, борців незламних слава». На площі Героїв Майдану 28 пластунів прийняли до уладу пластового новацтва, повідомила писар заходу Віра Косік. Виховник рою «Дністровські соловейки» Володимир Шевченко з Тернополя привіз до Шумська 10 новаків. Це для них таке свято, коли їм в'яжуть хустки, вони складають обітниці і обіцяють бути справжнім пластуном і дотримуватись закону пластового. Перше, що їм сказали, коли привезли хусточки, що вони мають зробити одну добру справу і лише після цього вони зможуть цю хусточку розв'язати. Учасники рою новаків «Дністровські соловейки» розповідають, як їх приймали до новацтва. Пластун має бути чесним, вірним і весь час допомагати хто в біді. І він має дотримувати свого слова. Ми сьогодні були в церкві, рада пласту. Нас вони в'язали хустки, і ми стали частиною пласту. 17 юнаків, юначок та старшопластунів отримали відзнаки чергових ступенів, повідомила голова Тернопільської округи пласту Оксана Шимків. Коли ти отримуєш, складеш пластову присягу, отримуєш відзнаку, це пластова лілейка, тризуб переплет, в якої переплетена лілія скаутська. І це є вже відзначення того, що ти є справжнім пластуном. І це є дуже важливо, тому що ти почесний один раз склав і ти далі працюєш і ще раз за цим законом. Марія Котенко, Світлана Шумна, новини. Патріотичне виховання української молоді – такою є основна мета організації «Пласт», яка з'явилась в Україні у 1911 році. У її витоків стояли Олександр Тисовський, Петро Франко, син Івана Франка та Іван Чмола. Днем народження українського пласту вважається 12 квітня 1912 року. Тоді 40 пластунів вперше склали пластову присягу. Це найбільш чисельніша організація України, яка об'єднує 8 тисяч пластунів різного віку. Налічує 137 осередків, які діють у 23 областях України. Тернопільський осередок пласту налічує близько 350 учасників, повідомив голова Тернопільського пласту Назар Гапій. Презентацію проєкту «Літературний кіноурок» провели сьогодні директор та продюсер анімаційної студії K-Animation Ірина Сахалтуєва та режисер і продюсер Віктор Андрієнко для учасників фестивалю «Кінохвилька». Для прикладу, кіноуроку вибрали анімаційний фільм, що знаходиться у виробництві «Цар Плексій» та «Лоскотон». Універсал, американський, англійський. Бачите, це приміщення велике. Воно повинно... Коли ви малечі і усім приносив сміх. Не любили Лоскотона, цар Плексій та Плаксун. Видавали заборону проти Лоскотову рибу. Учасник фестивалю, 10-річний Максим Костогриз, розповів, чому його зацікавив майстер-клас. І сам навіть зробив вже мультик. Там про те, що не можна там вирубати ліс. Я якраз прямо пальцем в небо тикнув прямо якраз то на день випустив. Тоді якраз, коли якраз було збереження лісу, день збереження лісу, ну якось так називається. Закінчиться фестиваль 14 квітня. Кінохвильку проводять з 2017 року. Тернопільська кінокомісія – це громадська організація, створена у 2017 році, щоб допомогти режисерам у зйомках фільмів у Тернополі, повідомила Наталія Турчин. У Тернополі провели майстер-клас з розпису писанок та фарбування їх природними барвами для 7 учасників соціальної ініціативи «Єднання поколінь», який відбувся в творчій майстерні «Палітра тепла» в торговому центрі «Ювілейний». Майя Черник – учасниця соціальної ініціативи «Єднання поколінь» із 2017 року. Жінка розписує писанки вперше. Дома вміла робити галунки, то це там крашенки в нас говорили, це коли ти фарбуєш, наприклад, найбільше це в лушпині цибулі. А отак я ніколи не робила. Це мені дуже сподобалося. Ну, трохи складно, тому що треба вміти правильно тримати оцей писачок. Це теж буде як
прикраса. Його можна і посвятити. Я думаю, що його треба посвятити, таку писанку посвятити і мати вдома зберігати. Учасниця майстер-класу Ганна Кравчук розповідає, у якій послідовності розписувала яйце. Пусті яйця. Почали малювати, зробили контури кругом яйця, а потім вже з листочків починали. І так поступово в нас вийшовся, ну, в мене трохи не дуже такий гарний вийшовся малюнок, але все рівно я задоволена, що я прийшла сюди. Провела майстер-клас писанкарка Ірина Михалевич із міста Олександрії. Вона розповіла учасникам соціальної ініціативи «Єднання поколінь», як власноруч написати свою писанку та як добувати барвники із рослин. Сьогодні на майстер-класі ми користувалися таким цікавим барвником, який дає червоний колір. Це тропічне дерево, це зальпінія має назву, або ще його знають як сапан вуд. І сьогодні пробували пофарбувати в рожевий колір. Вийшло, дійсно отримався рожевий. Це для будь-якого віку цікаво, тому що писанка вона наштовхує на певний лад, на такий спокій, душевну рівновагу. Люди відпочивають за писанкою, думають про щось приємне. Ну і є можливість підготуватися до свята, тому що кожен хоче на кращі писанки створити. Є така можливість дізнатися нові орнаменти. Організатор майстер-класу Оксана Чмеленко розповіла, у творчій майстерні «Палітра тепла» такі майстер-класи проводять третій рік. Кожного року ми запрошуємо її з якоюсь певною метою для певної категорії людей. Перший рік у нас проходив майстер-клас для школи мистецтв. Минулого року у нас відбувався майстер-клас для діток, дівчаток з інтернату, слабочуючих дітей. Цього року у нас ініціатива «Єднання поколінь». Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини. Соціальна ініціатива «Єднання поколінь» стартувала 2 жовтня 2017 року. З того часу двічі на тиждень у кінопалаці імені Довженка проводять тематичні зустрічі для людей похилого віку, повідомила Ольга Гордієнко. У Тернополі з першосвятительським візитом перебуває митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Зараз він очолює всенічне бдіння у кафедральному храмі Різдва Христового на вулиці Руській, повідомив настоятель цього храму отець Володимир Ільчишин. А завтра о 10-й годині блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній очолить божественну літургію та молебень у храмі святих мучеників Бориса і Гліба. Також цього дня у храм привезуть копію чудотворної ікони Божої Матері Милостива, яка написана в монастирі Кікос у Греції, розповів отець Володимир Ільчишин. Це всі новини випуску. Більше дивіться на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. З вами була Марія Котенко. На все добре.